Ну, а далі у нас боєць Легіону Свободи Костянтин Денисов. І ми продовжуємо говорити про Запоріжжя. Костянтине, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю вас, вітаю глядачів П'ятого каналу. Щодо ми з попереднім експертом якраз і говорили про те, що там певне підсилення є на Запоріжжі, і британська розвідка говорить про те, що Росія перекидає частину військ. Ну, от, власне, вони вказують на, що перекидають тих, хто обороняв лівобережжя Херсонщини. Розкажіть нам, будь ласка, яка поточна ситуація з перших вуст, так би мовити? Складна. Наші пересуваються, просуваються, але під постійним артилерійським вогнем росіян і атаками їхніх безпілотників. Вибувають росіян з певних позицій. Навіть росіяни у своїх зведеннях визнають, що вони втратили низку позицій, але все одно вони ще доволі таки міцно стоять, тому що там є на тих ділянках, де і наші хлопці, там на користь росіян ще грають певні особливості рельєфу і місцевості, плюс оці всі інженерні загородження, мінування їхнє і тотальна поки що перевага в авіації дає їм можливість триматися. Але все одно, якби наші хлопці поступово їх вибувають з тих позицій, ви ж маєте розуміти, що ті позиції мало того, що бувають заміновані з купою подарунки, а по-друге, у росіян то все пристріляно, то... але все одно от в таких умовах наші хлопці наразі ведуть постійно стрілу. Давайте спробуємо ще раз. Розуміємо, що є, можуть бути труднощі зі зв'язком. Костянтин Денисов, Запоріжжя, боєць Легіону Свободи, був з нами на зв'язку. І я думаю, що найближчим часом він з'явиться в нашому ефірі. Зараз спробуємо відновити зв'язок. І я нагадаю, що британська розвідка, зокрема, говорить про те, що Російська Федерація зараз перекидає війська на Запоріжжя, зокрема, в такий спосіб послаблюючи оборону лівобережжя Херсонщини. І Костя повернувся до нас. Костянтина, давайте ще раз. Тепер вже маємо нормальний зв'язок. Да, дивіться, тактичні успіхи є, але все то дається надважкою ціною, тому що треба пройти всі ці мінно-загороджувані інженерні споруди росіян, зачистити, закріпитися. У росіян то все пристріляно, і, по-друге, потужно працює їхня авіація. В авіації у них тотальна перевага, плюс постійно літають їхні дрони. Хоч наші хлопці і збивають їх, і це видно, судячи з постійного волання і потреб окупаційних військ. Але, тим не менше, вони активно ними працюють, зокрема, і дронами камікадзе атакують нашу техніку, і туристи їхні працюють. Але чому нам вдається, нашим побратимам, тактичні успіхи? Тому що роблять висновки, аналізують ситуацію, подекуди змінюють тактику, іноді просто відверто дурять ворога, але найголовніше – це мотивація, мотивація йти вперед. Але, знову ж таки, все то має бути дуже вивірено, прораховано, я ж кажу, тому що є і особливості місцевості, і ворог може бути підступний. Вони неодноразово, росіяни, відходили з певних позицій. Ми там дивимося, деякі коментатори то все коментують, або якісь там аналітичні агенції, що нібито ворог відступає, він відступає, а потім цю сіру зону просто тупо укриває артилерійським і авіаційним вогнем, роблячи із сірої зони чорну діру. Тому тут треба до всього дуже зважено і тверезо підходити і дивитися на поточну оперативну ситуацію. Костю, чи маєте ви інформацію з приводу там про селища, ми говоримо, таке як Роботине, як Вербове. Вам відомо, що там відбувається? Це селище має важливе значення, тому що звідти, грубо кажучи, рукою подати до Токмака. Токмак – це важливий логістичний військовий центр, населений пункт, який поки що контролюється російськими окупантами і... Доволі в минулому році дуже часто вони звідти ракетами С-300 обстрілювали Запоріжжя і Запорізький район. Наразі вони більше стріляють з тимчасово окупованого Бердянського району, я ж кажу. Тому Роботина має саме це важливе значення, тому що воно, по суті, відкриває дорогу на Токмак.
Ну, там же є фотографії, власне, наших військовослужбовців біля таблички Роботине. То, можливо, припустимо, що найближчим часом можемо почути гарні новини звідти? Чи краще не загадувати? Дивіться, я вам просто скажу з досвіду, от і повністю підтримую думку представників Міністерства оборони, угу. Вищої військової команди. Коли буде офіційна інформація остаточна, тоді ми можемо говорити, тому що да, бувають фотографії, бували фотографії з різних населених. Я пам'ятаю, такі самі були з Херсонщини. Так, з Херсонщини були так само передчасно, потім вони видалялись. Да, коли буде остаточно, тому що знову ж таки то все пов'язано з безпекою і наших хлопців, і цивільного населення. От дочекаємося остаточної офіційної інформації. Угу. Можу сказати одне: просування є. Росіяни відходять з певних позицій, але я вам уже казав, вони можуть навіть це відходити навмисно, щоб потім просто ураганним вогнем все то накрити і випалити. Ось ви згадували про дрони камікадзе, які активно застосовує вороги не тільки на вашому напрямку. Ну просто цих дронів у них як грязі там, знаєте. От в разі, якщо б ви мали таку саму кількість цих дронів, які насправді ж не є дорогими, і ну, не коштують таких шалених грошей. Наскільки би це полегшило вашу роботу і допомогло нашому просуванню? Ну, це сьогодні війна дронів. Це розходники, але вони дозволяють і проводити розвідку, і так само атакувати їхні позиції, обстежувати територію. Це дуже потрібна штука. І в військах, я, до речі, от і з вашими колегами, Лариса Губіна її звуть, ваша колега, піднімав в ефірі питання, що держава має якось активізуватися в плані підготовки операторів дронів для сил безпеки і оборони, тому що наразі програм підготовки немає, хоча є такі можливості, дякуючи українським волонтерам, які хлопцям можуть безоплатно передавати дрони в обмін на сертифікати після проходження фахових курсів оператора безпілотника. Такі-то курси є, але за державні гроші неможливо на них навчатися, тому що там купа всяких бюрократичних перепон, несостиковок, застарілих вимог цих програм і так далі. Тому що мені от командир став задачу знайти державні програми підготовки операторів дронів. Програми навчання військовослужбовців ветеранів війни ми знайшли, але вони там написані таким чином, що не зрозуміло, як взагалі наші хлопці можуть по них навчатися. А деякі програми є, але вони написані ще 20-го року, коли потреби в дронах не було. Відповідно, там і немає такої спеціальності, як оператор дрона. Гроші та ніби виділяються на ці програми, але толку з тих грошей, як ми навчатися на них не можемо. Тут треба з цим працювати, тому що да, навіть там постачають дрони волонтери, якісь там благодійні організації, хлопці там на банку скидаються, купують. Але користі від дрона буде тоді, коли буде людина, яка фахова, яка вміє ним користуватися. Те ж саме, як і західною натовською зброєю. Яка б вона не була класна і далекобійна, але без грамотних українських навідників, артилерістів, то толку з нею буде нуль. А от в умілих руках наших козаків вона дійсно смертоносна і зараз там насипає росіян, вони вже там перелякані від тої зброї. Вона вибиває їхні пускові установки, склади озброєння їхні, руйнує їм логістику. Але це все комплексна штука. Тобто, чи правильно я вас, Костю, зрозуміла? Ну, якась дика історія. У вас є хлопці, які готові освоїти ось ці дрони, так? Але немає загальнодержавної програми, тобто якихось єдиних курсів, куди, власне, ну, навпаки, мали б запрошувати ваших військових, приходьте, освоюйте, ось вам такий дрон, ось вам такий дрон, ну, а далі вже там волонтери нехай вам передають. Такої організованої немає співпраці у вас? Ситуація виглядає наступним чином. Є хлопці, є державні програми, які можуть профінансувати, але для того, щоб на них піти навчатися, треба зібрати купу документів, а частину з цих документів хлопці просто не видають. Або для того, щоб їх зібрати, треба бігати від 4 до 5 інстанцій і вбити купу часу. А на війні час – це дуже такий дорогий ресурс і просто інколи, а ці інстанції ще буває таке, знаходяться в різних локаціях, і поки їх всі об'їдеш, поки це, ну, це дуже-дуже багато часу забирає.
Шкода, шкода, що так, але я думаю, що якщо не тільки у вас ця проблема, то, можливо, якось вона вирішиться на державному рівні. Ну, хоча, знову ж таки, на все треба знадобиться час. І це може вирішуватись, власне, місяцями, а треба вже. Дякую вам за інформацію. Костянтин Денисов був з нами на зв'язку.